Для юної Серафими вихід на сцену обласної філармонії – подія відповідальна, але передбачувана. Дівчинка з родини музикантів, тож творчість для неї – заняття звичне. Я музику дуже люблю, я займаюся її вже 4 роки, і мені дуже подобається. Я удовольствие отримую, коли я пою і граю. Сцена обласної філармонії вже більше 10 років є майданчиком для творчості обдарованих дітей. Наприклад, для Назара це можливість проявити себе на рівні з дорослими і вдосконалити виконавську майстерність, говорить викладач. Не тільки великі майстри можуть грати музику, а от такі маленькі карапуші, які стараються, які ще нічого сказати не можуть, але все чувствують, все розуміють. І я думаю, дітям це буде дуже цікаво. Зрителям це завжди цікаво, слухати нову композицію. Музика делает лучше настроение, занимает. Діти на сцені, діти і у залі, переважно вихованці музичних шкіл, аби надихалися на свої звершення. Дуже хочеться дитиночка теж приобщати к искусству. Зараз посмотрим, який інструмент більше всього понравиться, яка музика заінтересує. Наш преподаватель музикальної школи предложила нам посетити цей концерт. От моєї дочери заінтересувати ще більше, чтобы она посмотрела, как другие дети выступают, чтобы захотелось совершенствоваться. Концерти дитячої філармонії для всіх глядачів будуть безкоштовними протягом усього сезону. Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко. На часі новини.